Повністю завершили демонтаж пошкоджених плит і почали встановлювати нові. В Уманському будинку, куди торік поцілила ворожа ракета, тривають роботи зі встановлення плит першого поверху. Також утеплюють частину стін та замінили вікна там, де це можливо. Про це повідомляє прес-служба Черкаської обласної військової адміністрації. Про перебіг реконструкції з підрядником і мешканцями будинку поспілкувався заступник очільника області Антон Царюк під час виїзного засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність». Фінансовий ресурс на проведення всіх запланованих робіт є, контроль за виконанням робіт постійний, наголосив посадовець. З його слів, усі кошти, спрямовані на відновлення цього будинку, максимально контролюються. Нагадаємо, будинок в Умані відбудовують коштом фонду ліквідації наслідків російської агресії. Із держбюджету за цим проєктом спрямували майже 59 мільйонів гривень, ще 5 мільйонів передбачила Уманська громада.